Для усіх, хто молодий тілом і душею. Яскрава, незабутня, драйвова програма «До дня молоді». За підтримки депутатського корпусу міської ради 30 червня у Покровську з 18:00 на площі Шибанкова. Насичена програма на будь-який смак та для будь-якого віку. Головна умова – гарний настрій та бажання невгамовно відзначити одне з найулюбленіших гарячих літніх свят. Тож приходьте, буде весело! На вас чекають розважально-ігрові локації, майстер-класи, частування смаколиками, алея майстрів, фарби холі, аквагрим, невгамовна битва діджеїв та пінна дискотека. Мега-сюрприз свята. Неперевершений Данбалан. Приходьте, буде неймовірно. Відривайтеся по повній.